Значить, вірусний гепатит А – це відноситься до хвороб, які в основному передаються контактно-побутовим шляхом. Можуть передаватися через харчові продукти, можуть передаватися через воду, але для цього треба певні умови, щоб були створені. В основному передається при контактах людей через брудні руки, так і серед тих інфекцій знаходяться, які на так звані хвороби брудних рук. Це залежить від рівня життя, від способу життя населення, від рівня медичного обслуговування, від рівня державного контролю, нагляду за дотриманням того ж санітарного законодавства на різних об'єктах. Якщо хвороба отримала широке розповсюдження, то необхідно проведення заходів для припинення подальшого її розповсюдження. В основному найбільш занепокоєні мають бути мешканці і влада прикордонних районів із Словаччиною, тобто в даному випадку це місто Ужгород, Ужгородський район і, ну, і ближче до них, тому що саме більша міграція саме відбувається із тих районів. Щодо того, чи можливий занос цієї інфекції чи ні, значить, навряд чи, тому що прямих контактів побутових із населенням практично немає. Більше шансів захворіти у людей, які ведуть відповідний спосіб життя, невисокий рівень у них матеріального забезпечення, ті, які споживають їжу, те, що подешевше, те, що або не мають можливості тримати холодильне обладнання і таким чином. Не дотримують, не мають води, скажімо, протічної, не приймають не гігієнічні процедури, так як це би мало бути. От, і таким чином. Судячи з того, що ви сказали, так. де такі осередки можуть бути передусім? У Виноградові це? Де це може? Ну, не можемо. Ми соціологію таку не проводимо. І це, я би не хотів заходити в якісь міжнаціональні чи політичні ці всі питання. От, як серед багатих, так і серед бідних людей є різні. Визначити зараз такого немає, що ми могли сказати, що там хворіють певні контингенти, чи певні категорії, чи певні території. Давай раз будемо розмовляти потім. А де сяївна колонка, не в собачужі. І то діти з неї пити воду, якщо не є дома матері, вітця, вони пити воду не гони, бо вони не можуть підтягнути її. І цю колонку. Ту є найся добра. Туди ззаду там не добра. Ото вовшем чорна тече. Ту й теж жона де 10 дітей сама колонку завела, або то теж не можна пити, бо то ж туди дзвоні. Та воно дуже, пробачте, воняє. Та в та собі завела, но як ударилася, як туй. І все нам із білого дома давали. І вона там із переду, то теж все поламано, там не тягнеться вода. Я не знав, у чого не йде. І туй теж, то заброшено в ямі, бо її не може тягнути. Не пити, а туй саме більше лише маціцька діти. До 6 років. No. Ми б хотіли, аби нам помогли з водою, з колонками, бо не хочуть нам провести Гуруцьку, то аби нам хоч колонки помогли вчинити. То би мож хоч з двома колонками нам помогти, бо тут нам не обіцяли нікому, циганів не є де строїтися. Держимося місто, бо Марія Іванівна була, тут, що не дай Бог, аби сюди щось цигани строїли. Що тут построять нам баню.
Та хоч би було де дітей помити, бо в школу чисте, йшли не лепаві. А де ви тепер дітей миєте? Боже, видите такий челений там тазик, тот не капроновий. Ну, в таких їх миємо, то ще тепер добре на дворі тепло. А в зимі десь яка хижа, а там 6 дітей. Ну, де їх мити? Корито не можеш покласти, а в такому тазикові, яке в тому мить, а і взрослим, і дітям. Було много їх рік, тепер лежали в больниці десь 20 дітей, мої 6 онуків усі були в больниці. А у вас скільки дітей всього є, та й онуків? Ну, як вам казати, у мене було 13, троє вже великі. Умерли, інфаркт, син 28 років йому був дістав. А так у мене 10, а онуків у мене 38 онуків. 10 дітей і 38 онуків? Да, 7 правнуків у мене. Тепер буде скоро 8-й онучка, 20 років. А з чого живуть твої люди з цього табора? Саме більше живуть, що ходять на свалку. Там збирають бачки, клейонки, бумаги здавуть і дітські. Свалки, якби не було, я не знав, що би було. Ну. Допомога на дітські. Айно, дітські. А як? Я водила свого малого, ту є обувна, там топанки чинять, це що? Чим йому повіла, що з водяної, бо він білий, що як, ніємних міст. А там було написано, що 350 чоловік требується в цей завод. І не взяли його на. Дуже прошу наших главних із Білого дому, най нам построять баню. Ми заводу будемо кожен місяць платити, я буду збирати. Лише, щоб нам построїли, бо було де дітямся помити, та й нам, взрослим. Та йдемо десь у себе, у магазин, де. Та не так, як другі люди. Бо ну, самі пойміть, у тим тазику можеться такий чоловік помити. А ту іртелено серце прихватить, ось щось везуть у больницю. Ай, вонячі цигани. По 12, по 13. Тут і собеса в боїм не було. Проше, доки не принесуть із школи справді. Я прийшов, що ти прийшли. Вітаю. Вітаю, давай, гос.